Чи здавалося вам колись, що ви, наче як у поганому кіно, спостерігаєте за тим, як розгортаються події, як на екрані, тільки ці події – це ваше життя? Десь там, далеко, ніби в іншому житті, але одночасно так близько, прямо перед вашими очима. Сьогодні обговоримо таку інколи реальну дереалізацію і деперсоналізацію. Що це і навіщо? Дисоціація. Перше, що треба знати, ці два явища пов'язані одне з одним і пов'язані з дисоціацією, тобто із розривом між людиною і її сенсорними відчуттями, зоровими, слуховими, больовими відчуттями та іншими, розривом між людиною і її думками, сприйняттям власного «я», роз'єднанням цілого на частини, компоненти, неповною інтеграцією різних аспектів пам'яті, ідентичності, свідомості. Так, насамперед дисоціацію, як психічний процес, вважають захисним механізмом, але її значення не вичерпується тільки цим. Дисоціація – це спектр від банальної відстороненості, притупленості почуттів у межах норми до розладів. Дереалізація і деперсоналізація – це по суті типи дисоціації, у фокусі яких знаходяться різні речі. Дереалізація або алопсихічна деперсоналізація – змінене сприйняття навколишнього світу, коли він здається нереальним, неправильним, далеким, незнайомим, інакшим. Коли те, що відбувається, здається сном. Наприклад, знайома вулиця, яку ви точно знаєте, раптом здається якоюсь не такою, не тою, зміненою. Усе наче в тумані чи за склом. При тому кольори можуть бути яскравіші, а звуки наче ви в навушниках з активним шумопоглинанням. І для того, щоб повернутися у ваш звичайний стан, вам потрібно трохи часу. Звичайно, трохи часу – це зазвичай, але у більш важких випадках, коли йдеться вже про розлади, а не про захисний механізм чи психічний стан, часу буде потрібно більше. До того ж відбувається певна деформація часу. Пару хвилин можуть здаватися годиною і навпаки. Цікавим і доволі поширеним є явище дежавю. Наче ти вже це бачив, був в абсолютно ідентичній ситуації. І набагато менш поширене жемавю. Навпаки, коли знайома ситуація відчувається як нова, незнайома. Женемон спасіс жур, це воно? Ні, це наче всі спогади про неї стерлися з пам'яті на короткий час. І ні, це не втрата пам'яті. І взагалі, не відволікай. Ці два явища, дежавю і жемавю, можуть бути як ознакою патології, епілепсії, наприклад, так і просто іграми людського розуму. Звісно, їх супроводжують дисоціативні відчуття. З мого досвіду, і це підтверджує одна з теорій генезу дежавю, можу сказати, що більшість випадків «Опа, я вже це бачив, чув, переживав» у мене супроводжували почуттями, що я це бачив саме у вісні. Тобто спрощено, спогади зі снів накладаються на реальність і виходить дежавю. Але це не єдине пояснення. Багато людей відчувають цей стан саме коли вони втомлені чи у стресовому стані, через деякі збої у роботі мозку, у пам'яті. Деперсоналізація – це вже про те, як людина сприймає себе, а саме відокремлено від себе ж. Я – це не я. Відірваність від своїх почуттів, емоцій, навіть дій, від своїх психічних функцій, наче дивишся на власні дії збоку, наче такий позатілесний досвід, але без якихось паранормальних явищ. Так, усе саме, усе в мозку. Як приклад чогось схожого, але менш екстремального, можливо, у вас колись було таке. Коли ви дивитесь на себе в дзеркало, а на вас звідти дивиться ніби інша людина. Ні, не подумайте, я зараз не про психічне порушення, а про певні ігри мозку, який навіть сам себе може обманути. Дивлячись у дзеркало, ви точно знаєте, що це ви. Ну, майже. Хто я? Просто відчуття можуть бути такі трохи моторошної долини, особливо якщо замало освітлення, чи воно якесь химерне. Ніби не повністю впізнаєш себе в дзеркалі, ось це вона і є, деперсоналізація. До речі, є навіть такий забобон, що не можна дивитись в дзеркало вночі, тільки там причина не в можливій деперсоналізації, а в... Очень сильно хапануло. Тому що відкривається портал у потойбічний світ, і щось звідти може нібито злякати людину. Загалом так воно і є, це щось, це її власне відображення, яке вона не впізнає. Важливо, що у стані деперсоналізації людина хоч і дистанціюється від себе, якихось своїх переживань, свого тіла, але водночас вона так само розуміє, що це все одно вона і її досвід. Просто він не відчувається по-справжньому своїм, тобто є розуміння, що це суб'єктивний досвід, а не об'єктивна реальність. Цим, власне, деперсоналізація відрізняється від маячні, марення, коли особа вірить, що її сприйняття об'єктивне. І що, наприклад, за нею реально слідкують позаземні цивілізації, які читають думки.
Як ще проявляється деперсоналізація? Зменшенням почуттів чи повним їх зникненням, зокрема до близьких людей, складнощами з образним мисленням, наявністю так званих пласких емоцій, появою відчуттів, які здаються ніби чужими. Через неповне сприйняття власного я людина розуміє, що вона це вона, але не відчуває себе цілісною собою. Людині здається, що вона відрізняється від себе справжньої. Наприклад, особа не відчуває, втрачає почуття своєї індивідуальності, несхожості на всіх інших, стає ніби сірою. Людина не довіряє сама собі, вірить, що вона ось-ось збожеволіє. Це може бути відчуження, відчуття, що тіло, емоції належать комусь іншому, чужі чи якісь не такі, неправильні, деформовані. А всі дії ніби автоматичні тощо. Але не подумайте, що завжди можна точно конкретизувати, що за стан переживає людина, деперсоналізацію чи дереалізацію. Вони часто нероздільні. І так далі під словом деперсоналізація буду мати на увазі прояви цих двох явищ. Також нагадую, що дисоціація як така це захисний механізм, завдяки якому люди можуть дистанціюватися від переживань, емоцій, які виникли через травматичні події. І це нормальна реакція у межах гострої реакції на стрес. Тож, якщо у вас періодично, не часто виникають подібні відчуття, але вони вам ніяк не заважають, не хвилюйтеся. Поодинокі випадки деперсоналізації насправді доволі поширене явище. І не обов'язково означають, що в людини, яка їх переживає, є якісь інші психічні розлади чи розлад. Більш імовірно те, що ці стани спровоковані стресом, втомою, недосипом, вживанням різноманітних речовин. До речі, пишіть у коментарях, як часто у вас бувають схожі відчуття, якщо, звісно, бувають. Думаю, для українців це більш актуально, ніж було до 2022 року, бо стресу, втоми, порушення режиму сну все-таки стало ще більше. Буквально, якщо мозок не отримує відпочинок, він не може нормально сприймати реальність як звичайно, тому іноді натомість може крутити нам таке цікаве кіно, коли все довкола трохи нереальне. Ну або ми самі актори, які не розуміють, як вони взагалі пройшли кастинг на ці ролі. Я так в дитинстві на ковер дивився, ото були мультики. Тож, якщо випадки деперсоналізації поодинокі, з ними можна відносно легко боротися, намагатися налагодити режим сну чи просто висипатися, перестати вживати речовини та або алкоголь, займатися фізичною активністю, якщо ви нею не займаєтеся, заземляти себе, щоб відчувати і думати саме про теперішнє, а не минуле чи ілюзорне майбутнє. У цьому, до речі, можуть допомогти медитації. І так, ті, хто приймають різні речовини, мають набагато більше шансів потрапити в дисоціативний стан. Також ці стани часто бувають, коли людина відчуває не тільки стрес, а й тривогу. Однак деперсоналізація, дереалізація дійсно часто бувають симптомами інших розладів, але це важливо, не єдиними симптомами, які на них вказують. З деякими винятками, звісно. ПТСР – дисоціативні розлади, коли це стає проблемою. Якщо коротко, коли деперсоналізація, дереалізація тривалі, безперервні, заважають повноцінному функціонуванню людини. Якщо детальніше, почнемо напевно з однієї з найбільш поширених статистично ситуацій, коли симптоми деперсоналізації можуть свідчити про більші проблеми, а саме психотравми, ПТСР і КПТСР, про які нещодавно на каналі було відео. Подивіться, якщо не бачили, там про поламане дитинство. Тож так, часто дорослі, які мали проблемне дитинство, росли в дисфункціональних сім'ях, мають більше дисоціації у своєму житті, ніж інші люди. Деперсоналізація після травматичної події доволі поширене явище різного ступеня. Та ж емоційна відстороненість чи навіть заціпеніння, своєрідне відключення від емоцій, яке проявляється зокрема навіть у виразі обличчя, інтонаціях, або через погане розуміння реальності, її заперечення. Так само з часом після пережитої травми дисоціація може стати стратегією подолання травматичного досвіду, будь-якого. Тоді вона допомагає особистості відмежовуватися від негативу, болю, сорому, страху, тривоги. За тих умов, коли дисоціація стає так званим постійним супутником людини, особливо коли йдеться про більш ранній вік, це не може не вплинути на те, як особа бачить себе, на уявлення про себе, на самооцінку тощо. Тобто я-концепцію. Ну, бо людина буквально відгороджується від частини себе чи від інших людей, що також впливає на досвід взаємодій із зовнішнім світом. Нагадую, декілька симптомів комплексного ПТСР, які бувають навіть і без дисоціації,
викривлене самосприйняття, буквально трудності в міжособистісних стосунках. Так що тут і так багато симптомів доповнюють і посилюють одне одного. В американській класифікації навіть виділяють дисоціативний підтип ПТСР. Найчастіше деперсоналізація характерна для емоційно лабільних людей, тобто тих, у кого швидко змінюється настрій, людей, які мають високий рівень тривожності. За різними даними, приблизно 15-30% людей із діагностованим ПТСР мають симптоми деперсоналізації. Наявність деперсоналізації у таких випадках пов'язують із більшою кількістю повторних переживань травми, тобто більшою кількістю флешбеків, нав'язливих спогадів, кошмарів, думок про травматичні події, від яких людина дистанціюється через деперсоналізацію. Також деперсоналізація у таких випадках пов'язана з дитячими травмами, іншими психічними розладами, наприклад, фобіями в анамнезі, значними функціональними порушеннями і скандальністю, частіше буває у чоловіків. Є дослідження про те, що більша дисоціація супроводжується більш вираженими симптомами ПТСР. Також виділяють окремі дисоціативні розлади, які так чи інакше часто так само пов'язані з пережитою психологічною травмами. Вони включають мимовільну дисоціацію як несвідомий захисний механізм. Розділення стає засобом захисту від травматичного досвіду. Усі вони характеризуються порушенням функціонування різних сфер однієї чи декількох: ідентичності, сприйняття, мислення, пам'яті, контролю за тілом або поведінкою. Перші симптоми цих розладів здебільшого з'являються до 20 років. Ну і звісно, вони є причиною серйозних порушень функціонування людини в різних сферах її життя: у професійній, сімейній, соціальній тощо. Це, власне, тому це вже розлади, а не просто дисоціативні симптоми чи захисний механізм. Вони більш рідкісні. За різними оцінками їх мають всього від 1 до 5% усього населення планети. Фух, пронесло. Один із них – дисоціативна амнезія. Не пронесло. Тобто стан, коли людина не може згадати важливі автобіографічні факти, події, які зазвичай пов'язані з травматичними чи просто стресовими подіями в її житті. Провали в пам'яті можуть бути невеликими, а можуть охоплювати роки. Вона може тривати недовго, години після травматичної події, наприклад, аварії, а може в деяких випадках і роки. Людина забуває події минулого, але водночас здатність формувати нові довготривалі спогади зазвичай не порушується. Натомість можуть бути порушення різних видів пам'яті. Може супроводжуватися дисоціативною фугою, станом, коли людина забуває, хто вона, забуває своє минуле, буквально, повністю або частково. Але це не зупиняє її. І вона обирає так несподівано подорожі, поїздки, мандри пішки, зокрема в ті місця, в яких вона ніколи не була, далекі від звичайного маршруту. А чому би ні, звучить не так погано, але ж є одне але. Особа в цей час не пам'ятає, хто вона, навіть не так. Вона не пам'ятає, хто вона, і до моменту повернення до своєї звичної реальності, своєї ідентичності, усе більш-менш окей. З певними винятками, звісно, але все ж. Інші люди довкола навіть не звертають на такого перехожого чи попутчика увагу, бо він поводиться як усі. Але в момент дисоціативної фуги це не зовсім він. Людина просто не пам'ятає якусь частину свого життя, що впливає на її сприйняття реальності в цей момент і може, наприклад, викликати в неї тривогу. А може просто умовно створити собі нову ідентичність, закритись нею, несвідомо, звичайно. Тобто фуга – це форма дисоціативної амнезії, а саме амнезія плюс подорожі. Надзвичайно рідкісна. Тобто людина може раптово у лапках прокинутись, наприклад, у поїзді і навіть не розуміти, куди і навіщо він чи вона їде, і як можна було стільки проїхати взагалі. Так можна поїхати навіть в інше місто. І ніхто, ні пасажири, ні провідники, ні каса не подумають, не помітять, що з людиною щось не так. Якщо, звісно, такий пасажир не буде виглядати спантеличеним, бо і таке може бути. Але ось відчуття, коли свідомість проясняється, максимально неприємні. Розгубленість, страх, навіть паніка. І так, такий стан не пояснюється вживанням речовин чи черепно-мозковими травмами чи епілепсією, наприклад, бо дезорієнтація у просторі характерна і для інших станів. Далі, дисоціативний розлад ідентичності. Більш відома назва – розлад множинної особистості. На цій темі дуже любили спекулювати й деякі недобросовісні спеціалісти, коли в 1980-х і пізніше ставили цей діагноз без достатнього обґрунтування. А інколи і заохочували своїх пацієнтів створювати
створювати інші особистості, бо це вважалось і навіть зараз вважається, але вже менше чимось загадковим, майже надприродним. У нас був популярний Біллі Міліган із його таємничою історією і 23 особистості з фільму «Спліт», а в людей того часу були свої кумири. З одного боку, у 80-х роках діагноз розлад множинної особистості, як він тоді називався, вперше став офіційним, що не могло не вплинути на збільшення випадків його власне діагностування. З іншого боку, тоді ж була дуже популярна книга, а пізніше її екранізація «Сібіл» з підзаголовком «Правдива історія жінки, всередині якої живуть 16 окремих особистостей». Звичайно, така та ще й правдива історія стала популярною, але є нюанс. Вона не була аж такою правдивою, і пізніше це разом з іншими проблемами неабияк підірвало віру в цей діагноз. Тож це була книга про випадок і лікування множинної особистості, проте з часом з'явилися різні обвинувачення, аж до того, що психіатр, яка й лікувала реальну Сібіл, усе вигадала і спонукала свою пацієнтку вигадувати нові і нові особистості, бо в неї вже був контракт на книгу. Звісно, ми вже не дізнаємось, що було насправді, бо всі учасники вже померли, а багато документів було знищено. Але є деякі речі, які вказують як мінімум на те, що ця книга, яка популяризувала цей діагноз, не була позбавлена художнього перебільшення і нарочитості. Наприклад, люди легко розгадали, кого ніби намагались сховати під псевдонімом Сибіл. Водночас певні події з її життя були змінені для більшої драматичності, щоб викликати у читача емпатію. Згодом комісія, яка пізніше перевіряла можливе фальсифікування, хоча й не підтвердила його, однак вказала на те, що в процесі терапії були етичні порушення. Пацієнтка якийсь час навіть була фінансово залежною від своєї психотерапевтки. Плюс саме лікування Сібіл було певною мірою тестовим, новаторським, бо тоді це ще не був офіційний діагноз. У мене насправді немає множинних особистостей. У мене навіть немає двійника. Я і є всі вони. Я брехала, вдавала, що їх маю. Вважається, що це цитата реальної Сібіл, тобто Ширлі, з листа, який вона написала своїй психотерапевтці. Для когось це доказ того, що вся ця історія Сібіл – фальсифікація, змова пацієнтки і лікарки. Остання, до речі, назвала це спробою завадити уникнути продовження психотерапії. І так, у цьому є сенс. Такі речі відбуваються доволі часто, але я, наприклад, не бачу в цих рядках щось, що може шокувати. Справа в тому, що ці слова можуть свідчити про ті самі перебільшення симптомів, їхнє докручування задля гарної історії. Зрозуміло, що вони там були, врешті-решт без цього не напишеш популярну книгу. Однак уже зараз, коли поняття множинної особистості зазнало такої критики, що сам діагноз перейменували, і коли цей розлад вивчили більш детально, не ідеально, звісно, дійшли висновку, що власне так, ці всі в лапках особистості у межах однієї людини більш коректно і зрозуміло називати частинами однієї особистості людини, ідентичностями, субособистостями. Ну, врешті-решт, яка множинна особистість? Це що, Джекіл і Гайд у реальному житті? Чи тобі про це говорити? Якщо серйозно, на цей час виокремлюють різні типи дисоціативного розладу ідентичності, коли є так звані субособистості, і вони помітні для інших людей, а сама людина їх ніби не контролює. Інший тип – частковий дисоціативний розлад особистісної ідентичності, коли ці ідентичності не помітні для тих, хто поруч, сама людина їх більш-менш контролює. Хоча, звісно, є проблеми з емоційною регуляцією, різкі зміни настрою, імпульсивністю, проблеми з контролем своїх дій, думок, тобто вони заважають функціонувати і в лапках з'являються епізодично у періоди інтенсивних емоційних станів під час відновлення спогадів про травму. Так само і з проблемами з пам'яттю. Вони можуть бути більш виражені і менш виражені. Їх може і не бути, особливо після психотерапії. Деякі дані показують, що лише у 15% людей із діагностованим дисоціативним розладом ідентичності регулярно проявляються інші дисоціативні ідентичності, яких можна легко відрізнити під час діагностування. Натомість такі альтери проявляються у кризових станах, ситуаціях. Не надо ото ля-ля, я дуже спокійний. Тобто, коли в людини все нормально, вона не відчуває стрес, не перебуває у загрозливій ситуації, ймовірність їхньої появи невелика, навіть якщо в людини є дисоціативний розлад ідентичності. Враховуючи, що поширеність цього розладу в популяції 1,5%, 15% із них – це дуже мало. До речі, англійське скорочення назви цього розладу зараз це буквально «дід». Ага, я так і знав. Слава таки мене нагнала. Так, бачите, у мене теж є альтер, але його можна легко розпізнати. Бо я унікальний і неповторний.
Повертаючись до Сібіл. Зважаючи на сучасне розуміння цього розладу, у неї він міг бути, просто з певними нюансами. Нічого магічного в такому стані немає. Більш-менш загальноприйнятною є думка, що ідентичності – це частини однієї особистості, які виникли через переживання насильства, переважно фізичного чи та сексуального в дитинстві. Дисоціативний розлад ідентичності сьогодні все ще вважається одним з найбільш проблемних діагнозів, оскільки навколо нього розгортаються справжні дискусії щодо різних його аспектів, від його природи до того, чи він недодіагностований, чи навпаки передіагностований. І це не дивно. Сьогодні можна впевнено сказати, що дисоціативний розлад ідентичності мало досліджений. Заважає і те, що частина його симптомів збігається з деякими іншими розладами – епілепсією, шизофренією тощо. Як симптом? Тож так, деперсоналізація може бути частиною симптомокомплексу різних розладів, наприклад, депресія, панічний розлад, фобії, шизоафективний, межовий розлад. Якщо розглядати депресію, наявність симптомів деперсоналізації може вказувати саме на важку форму депресії, тоді вона проявляється, зокрема, через емоційне притуплення, психічну анестезію. Людина втрачає здатність відчувати більш глибокі, тонкі чи позитивні емоції, іноді взагалі майже всі емоції, хоча раніше з цим проблем не було. Світ навколо втрачає свій емоційний фон, кольори, звуки стають бляклими, нічого не приносить ніяких емоцій, навіть думок, ідей. Не надихає, так би мовити. Такі нюанси свого зміненого сприйняття реальності людину в стані депресії, до речі, хвилюють і можуть завдавати їй додаткових страждань. Думав, що це просто старіння. Водночас, людина у такому стані не має мотивації, відчуває сонливість, нечіткість свого сприйняття дійсності, є проблеми з пам'яттю тощо. Також деперсоналізація – частий симптом, один із шизофренії, але не основний. У такому разі вона виникає саме на початку, до так званої кристалізації шизофренії, у продромальному періоді. У групах ризику деперсоналізація вважається фактором ризику. Як проявляється? Світ здається інакшим, наприклад, кольори, звуки нереалістичні, усе ніби за склом, емоції стають менш вираженими. Зникає відчуття голоду, спраги, своє тіло, його частини відчуваються не своїми, чи якось гіпертрофовано. Є дані про те, що деперсоналізація є у приблизно 66% людей, у яких діагностована шизофренія. Цікаво, що з часом, коли хвороба стає хронічною, симптоми деперсоналізації зменшуються. До речі, якщо ви хочете детальніше дізнатись про цей розлад, але не хочете дивитися лекції, подивіться огляд Hellblade: Senua's Sacrifice. Там розбирав цю тему і не тільки детальніше, і також те, як вона вплетена в сюжет гри. Ну і звісно, деперсоналізація – це симптом, що супроводжує деякі неврологічні розлади, наприклад, усім знайому епілепсію. І так, у такому разі ці симптоми не класифікують саме як дисоціативні в звичайному значенні слова, через їхню різну природу, походження. Але саме феноменологічно, як явище, вони схожі. Нагадую вам про свій огляд Dead Space. Там у Айзека Кларка, за моєю теорією, саме скронева епілепсія. Що ми там бачимо? По-перше, дивіться відеоряд, щоб зрозуміти, який це пи***ць. По-друге, якщо дуже спростити, це психологічний горор, де щось невідоме грає з протагоністом у гру, яка називається «Чи вгадаєш ти, чи реальне те, що ти бачиш, чуєш і відчуваєш». Це якщо без важливих спойлерів. Імовірно, іншопланетна технологія цілеспрямовано заражає і сприяє мутації вірусу в організмі людини, націлюючись на конкретну ділянку мозку. Скроневі частки, прискорюючи процес зменшення критичного мислення в людини. У такому стані у скроневих частинах погіршується прохідність імпульсів між клітинами, тому, власне, і відбуваються галюцинації. Важливо, цей вид епілепсії не обов'язково супроводжується втратою свідомості або іншим візуальним видимим приступом. Часто приступи, а точніше етап до них, пацієнти описують як наявність нав'язливого страху, загрозливої аури, наприклад, візуальної, або дежавю. До того ж, сам приступ людина може і забути через те, що він короткий і незначний, чи тому, що напад впливає на частини мозку, пов'язані з пам'яттю. Тому в грі навіювані образи стають дуже переконливими і здаються реальними майже зразу. У реальності деякі пацієнти зі скроневою епілепсією описують їх як цілі театральні вистави, де вони не просто глядачі, а учасники, що і відбувається в грі. До речі, нещодавно вийшов ремейк цієї гри. Якщо хочете огляд, пишіть у коментарі. Може, зроблю невеликий огляд-аналіз. Там усе дуже красиво, але страшно пі***ць. От якраз змінене сприйняття реальності, дежавю
дежавю і жемавю, відчуття, наче це сон, відчуття позатілесного досвіду, характерні для цього типу епілепсії. Інше неврологічне порушення дуже рідкісне, яке також супроводжують симптоми деперсоналізації, синдром Аліси в країні чудес. Коли людина сприймає предмети навколишнього світу чи саму себе непропорційно, інші люди здаються надвисокими чи дуже малими, або своє тіло відчувається надто малим чи великим. Є проблеми зі сприйняттям відстані тощо. Це відбувається не постійно, а епізодично, якщо коротко, усе як в одноіменному творі. І так, різні симптоми деперсоналізації можуть виникати і після травм голови, і внаслідок пухлин, і органічного ураження центральної нервової системи. Але знов-таки, це не класифікують як типові дисоціативні явища, через їхнє більш досліджене походження. Коли епізоди дереалізації чи деперсоналізації патологічні, вони не просто приносять дискомфорт, вони прямо можуть зашкодити. Наприклад, унеможливлювати виконання робочих задач, загрожувати здоров'ю людини аж до закінчення її життя. Деперсоналізація у військових. Мене не розуміють цивільні, мене не розуміють рідні, мене не розуміє дружина, ніхто мене не розуміє. Таку мантру часто проговорюють військові, і вони здебільшого праві, бо їхні відчуття реальності за короткий строк змінюється багато раз, часто з негативними наслідками для психіки. Іноді, насправді часто, під впливом не тільки обставин, а ще й травм голови, психотравм, банальних у наших реаліях звичайних поранень, які також впливають на психіку. Одною з величезних проблем є те, що багато військових відчувають деперсоналізацію, дереалізацію, але відчувати і розуміти, що саме ти відчуваєш, дві великі різниці. І це і є перша проблема – нерозуміння свого стану. Життя військового пов'язане зі змінами. Зміна побуту, роботи, близького кола і навантаження психіки після потрапляння в армію. Відбувається переоцінка цінностей, психіка пристосовується до зовсім іншого ритму і стресу, якого стало значно більше. По суті, світ перевернувся. Більшість ветеранів, зокрема і я, ділять життя на до і після нового набутого досвіду в армії. І життя здається в перші кілька місяців акліматизації нереальним, наче сном, в якому за тобою женеться якась страшна почвара, а твої ноги стають ватними і тобі важко пересуватись. І от, коли ти нарешті звикся з тим, де знаходишся і що робиш, дереалізація на якийсь час відпускає. Це перша деперсоналізація. Далі, коли військовослужбовець якимось чином знову опиняється в цивільному житті, в абсолютній більшості випадків це перша відпустка. Він бачить відносно мирне життя, той стан, у якому він жив, який він надовго втратив. У цей момент деперсоналізація б'є по тобі з новою силою, усвідомлення, що так не може бути, бо є армія, до якої зі всіма її мінусами ти вже звик. Стан іншої реальності, де ти не можеш сам вирішувати, що одягати, коли і як спати, коли їсти тощо. Ще й деперсоналізація, бо в голові б'ється питання: я все ще цивільний чи вже військовий? Розумію, питання дивне, але важливе, бо мобілізовані на початку думають, що вони просто вимушено у війську, і вони все ще цивільні, і намагаються зберегти крихти цивільного сприйняття і дотягнути його до демобілізації. Майже ні в кого не виходить. Багато військових в цей момент настільки дереалізовані і фрустровані, що вони проводять відпустку вдома у 4 стінах. Деякі бухають, деякі грають в ігри, деякі просто лежать і дивляться в стелю. Уникання дійсності, яка нереальна для тебе, бо хвиля деперсоналізації, відчуття, що військовий не на своєму місці, і взагалі чи військовий він, можуть бути величезними. І найгірше в цьому нерозуміння близьких, знайомих, які приходять, дзвонять, хочуть кудись піти, розважити тебе і максимально прогнати за вже підготовленою ними програмою. Встигнути все за пару тижнів, щоб потім було що згадати на службі. Але це не завжди так працює. Не можна насолоджуватись дійсністю, яку ти не сприймаєш за реальність, яка тобі чужа чи малознайома. Це друга деперсоналізація. І ось наш військовий повертається в підрозділ, де на нього чекає третя хвиля, бо він тільки-тільки отримав мінімальну свободу того життя, у якому колись був і яке здається сном. Тільки в останні дні відпустки нарешті розумієш, що начебто так, ти міг би знову жити в мирному житті. І тоді ж не встигнеш обернутися, а цієї ілюзії вже немає. Як той мем із Саус Парку, коли миттєво зникає $100. And it's gone. What? It's gone. It's all gone.
Бо ти знову в частині, і тебе знову переповнює відчуття, що щось не так. Так не повинно бути, усе якесь сюрреалістичне, хоч і звичне, не справжнє. У цей момент, до речі, за словами побратимів, тих, у кого ці відчуття дуже виражені, виникає сильне бажання піти в СЗЧ. Навіть якщо воїн не відчуває подібне свідомо, все одно ці моменти можуть бути стресовими. Далі легше, але ці одні з найбільш вагомих в подальшому функціонуванні, як в армії, так і після демобілізації. Якщо, звісно, не вплинуть інші важливі фактори, як соціальний, чи все добре у цивільному житті, із сім'єю, близькими, чи фізіологічні, поранення, важкі хвороби тощо. Ще можна поговорити про особливості, які проявляються не у всіх. Перше, відчуття справжньої реальності. Це буквально кожен другий воїн, ну добре, може третій. Армія приносить не тільки негатив, а й позитивні відчуття, наприклад, підтримку побратимів, що твої їхні слова правдиві, обіцянки реальні, допомога прийде, коли вона буде необхідна, взаємодопомога, виручка, честь. Не пусті слова в багатьох підрозділах СОУ. Не у всіх, звісно, у деяких досі є дуже хуйова культура служби, не раз про це вже згадував. Коротше, відчуття підтримки, якої у багатьох не було в цивільному житті, для декого стає адиктивним. До такого легко звикнути. Одна з причин, чому багато атошників після демобілізації повертались на контракт в армію. Бо, цитую, цивільне лицемірне життя задовбало. Хтось знаходить в армії той самий кусочок пазлу, якого їм так не вистачало, своє місце в житті, свою справу. Друге, адреналін. Насправді не тільки і не стільки він, там і інші гормони та нейромедіатори, але ви тут не для прослуховування лекції. Тож так, звикання до екстремальних контрольованих ситуацій надзвичайне. Такі ситуації часто описують як справжнє життя. Коли військовий постійно опиняється в небезпеці чи конкретно в ситуації бойових дій. Але не треба засуджувати, бо ми всі якоюсь мірою залежні від чогось. Дехто від кави чи тютюну, деякі від медіаконтенту, дехто від спорту. Ну а такі люди від відчуття небезпеки, коктейлю гормонів і нейромедіаторів під час таких ситуацій. Проблема тільки в тому, що саме такий стан людина вважає справжньою реальністю, справжнім життям, а все інше поза ним нудним і сірим. Тому з часом відчуття небезпеки атрофується, і воїн може ризикувати значно більше, частіше або без потреби, а це зі свого боку збільшує ризик поранень і смерті. Третє. Культура воїна-чоловіка. Носити форму інколи буває приємно, особливо в перші роки служби. Періодично було приємно. Відчуття, наче ти в закритому клубі, наче форма персоналізує тебе. Ти нарешті знайшов своє місце. Звісно, це більше ілюзія. Є така еволюційно-психологічна теорія, що чоловіки за сотні тисячоліть полювання та війн так вжилися в роль воїна-мисливця, що це відобразилося в наших генах. Як наслідок і в поведінці. Інколи нам здається, що армія є нашим племенем, відокремленим, звичайно. І є потреба його захищати від зовнішніх факторів, навіть від критики чи цивільних. Боротися за своє місце в ієрархії всередині нього. Модель армії з рангами і посадами для цього ідеально підходить. Соціалізуватись тільки там, бо довкола, не в цьому в лапках, племені, вороги. Це також пояснює високу конкуренцію серед підрозділів і родів військ, хоча наче всі роблять одну справу і всі в одній армії. Такий собі трайбалізм. Він, до речі, характерний і для інших ссавців, наприклад, шимпанзе. Звичайно, теорія розглядає відносини в групі, поза групою і навіть те, чому на жінок це вплинуло не так, як на чоловіків. Загалом це дуже цікава теорія, є навіть розкол між її прихильниками. Одні кажуть, що це чудовий наслідок еволюції, інші, що це психологічний апендекс, якого треба позбуватись, щоб ставати краще як біологічний вид. Але факт залишається фактом. Така поведінка часто буває і в контрактників, і в мобілізованих. Сказати точно, які фактори цьому сприяють, важко. Сама структура армії, її відокремленість від інших громадян, дисципліна, ризики, пов'язані зі службою тощо, все впливає на це. Навіть на мене колись це вплинуло і думав про кар'єру у війську аж до пенсії. Але такі думки були в мене недовго. А тих, хто піддався цьому значно більше, ви бачили навіть якщо не служили. В інтерв'ю або через меседжі у соціальних мережах тих, хто, так би мовити, вріс у свою форму. Деякі з таких військових ще рік, 2 чи 3 тому були цивільні з голови до п'ят, а зараз кажуть, що армія – це найкраще, що могло статися в їхньому житті. Як вони пишаються бути військовими, а всі, хто не військовий, гнилуваті люди. Не кажу, що така позиція погана, не засуджую її, просто трохи дивує,
коли щось подібне каже 40-річний мужик і не один, який 10 років тому про армію чи територіальну цілісність України взагалі не думав, але то вже мої таргани в голові. Ці фактори, на мою думку, є основними, які можу назвати як причину, чому в армії багато хто відчуває себе у справжній реальності, без дискомфорту нерозуміння дійсності. Звичайно, таких факторів значно більше, але вони більше індивідуальні. Висновки. Дереалізацію і деперсоналізацію часто недооцінюють як фактори впливу на поведінку і життя людини. Воно й не дивно, бо це часто минуще, а значить не варто на цьому зациклюватись. І в деяких випадках це правда. Але не у всіх. Інколи це як сигнал, що щось не так, що твоя психіка з чимось не справляється, що ті обставини, з якими зіткнулася людина, можуть значно більше впливати на її здоров'я, ніж вона думає. Тому дуже проста порада. Не ігноруйте сигнали своєї психіки, бо в підсумку саме вони можуть врятувати вас від складних наслідків і допомогти зрозуміти, як покращити своє життя і зробити його довшим. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Грінго, Генерали, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафуєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбуль, Саша Слюсаренко, Полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Артур Вульф БА, Broken Paladin, Дарт Некід, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Тод Говарденко, Гігілес, Локсеро, НГ Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Айві, Вася 96, Ведтейт, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Дмитро Іванов, Кліщ, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара, Волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арз Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Медкузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.